Кожен, хто оселявся в цій квартирі, хотів померти. Третій ночі я прокинувся, стоячи посеред власної кухні, тримаючи в руці кухонний ніж, вістрям притиснутий до власного зап'ястка, і не пам'ятав жодної секунди з того, як туди потрапив. Лезо, коли я нарешті наважився подивитися на нього уважніше, тремтячими пальцями відкладаючи ніж у бік на стільницю, блищало в тьмяному світлі кухонної лампи так, ніби було нещодавно нагострене. А я точно пам'ятав, що останній раз користувався ним кілька днів тому. Для звичайного нарізання овочів і жодного разу не гострив відтоді. Квартиру я орендував усього тиждень тому. Двокімнатну, у старому, але добре доглянутому будинку в центрі міста. За ціною, яка тоді здалась мені підозріло низькою для такого району. Хоча господар, немолодий чоловік на прізвище Вакуленка, що здавав квартиру, пояснив це просто бажанням швидше знайти надійного орендаря замість довгого пошуку ідеального. Квартира сподобалась мені одразу. Високі стелі, широкі підвіконня, стара, але міцна паркетна підлога, яка приємно скрипіла під ногами тим особливим затишним скрипом, характерним для будинків довоєнної забудови. Єдине, що тоді насторожило мене легенько – дивний, злегка затхлий запах, який йшов, здавалось, із самих стін. Попри те, що квартиру, за словами господаря, ремонтували не так давно, лише кілька років тому, повністю, з заміною проводки і сантехніки. Перший тиждень минув звичайно. Я розпаковував речі, знайомився з новим районом, звикав до скрипу підлоги в коридорі до того самого затхлого запаху, який, попри провітрювання, здавалось, ніколи повністю не зникав. Тільки трохи слабшав удень і знову згущався ближче до ночі. Наче квартира сама дихала, видихаючи щось важке, застояне з найглибших закутків старих стін. Дивні речі почалися на четверту ніч. Я прокинувся о 4 ранку від холоду в ногах і виявив, що стою біля відчиненого вікна в вітальні. Хоча точно пам'ятав, що зачиняв і замикав його на ніч, як робив завжди через звичку набути ще з дитинства. Батько привчив мене замикати всі вікна перед сном ще змалку, і я жодного разу за все своє доросле життя не порушував цієї звички. Списав це на сомнамбулізм від стресу переїзду і повернувся спати, не надавши події особливого значення. Хоча того ранку, оглядаючи підвіконня, помітив на дерев'яній рамі кілька дрібних свіжих подряпин, схожих на сліди від нігтів, яких там не було ще тиждень тому. Наступної ночі повторилося те саме. Тільки цього разу я прокинувся вже не біля вікна, а біля вхідних дверей. З рукою на замку ніби намагався або відчинити, або навпаки, ще раз ретельно перевірити, чи двері замкнені. Сусід знизу, з яким я випадково зустрівся вранці біля під'їзду, поскаржився на дивні кроки вночі. Рівні, повільні, туди-сюди по коридору. Наче хтось прогулювався в моїй квартирі годинами, хоча я точно спав, наскільки міг судити з власних, хоча й уривчатих спогадів. Він додав, дивлячись на мене з тим особливим, стриманим виразом, з яким люди зазвичай говорять про щось незручне, не бажаючи образити нового сусіда, що попередній орендар теж скаржився на подібне, а перед ними ще один і ще. Ніби квартира ця мала якусь особливу властивість, про яку сусіди вже давно перестали дивуватись, змирившись із нею як зі звичайною особливістю будинку. Третьої ночі я прокинувся на кухні з ножем біля власного зап'ястка. Я тоді нарешті по-справжньому злякався. Викликав слюсара, встановив додатковий замок на двері спальні зсередини, сподіваючись, що фізична перешкода стримає те, що, вочевидь, керувало моїм тілом вночі, поки свідомість спала. Слюсар, встановлюючи замок, кинув побіжний погляд на подряпини на підвіконні вітальні, які я показав йому мимохідь, і сказав щось незрозуміле про те, що цей будинок має свою репутацію серед майстрів району. Фразу, яку я тоді не зрозумів до кінця, а він,
помітивши мій здивований погляд, поспішно змінив тему, зосередившись на роботі. Наступного тижня, попри замкнені зсередині двері спальні, я знову прокинувся посеред кухні. Замок, як з'ясувалося згодом при огляді вранці, був відчинений зсередини акуратно, без жодних слідів зламу, ніби хтось спокійно повернув ключ, який я сам заховав під подушку перед сном, точно знаючи, де саме шукати. Цього разу, прокинувшись, я побачив, що стою біля відчиненого холодильника, тримаючи в руці один з кухонних ножів. Не той самий, а інший, більший, для м'яса. А на підлозі навколо мене лежали розкидані продукти, наче я щось шукав усередині холодильника, з тією ж дивною механічною зосередженістю, з якою тіло моє шукало вихід із квартири в попередні ночі. Я почав з наростаючою тривогою розпитувати сусідів про попередніх мешканців цієї квартири. Стара сусідка з другого поверху, жінка років 70, на ім'я Пелагія Іванівна, яка прожила в цьому будинку все своє життя, розповіла мені, стишивши голос, ніби боячись, що хтось інший може почути, що ця квартира має репутацію серед довгожителів будинку. Жоден орендар чи навіть власник не затримався в ній довше кількох місяців. І кожен, абсолютно кожен, за її словами, скаржився на те саме – лунатизм, який починався буквально за кілька днів після заселення, хоча раніше жоден із цих людей нічого подібного за собою не помічав. Я спитав, чи знає вона причину. Вона довго мовчала, дивлячись кудись повз мене. Руки її, складені на колінах, злегка тремтіли. А потім розповіла історію, яку чула від власної матері, ще коли і сама була дитиною. Багато десятиліть тому, ще до війни, у цій квартирі жила молода жінка з маленьким сином, чоловік якої загинув, залишивши їх удвох, без жодної підтримки у важкі голодні роки. Жінка та, за переказами, страждала важкою формою сомнобулізму все своє життя, ще з юності, і сусіди тих часів знали про це, іноді допомагаючи їй, помічаючи, коли вона блукала коридорами будинку вночі і обережно відводячи назад до квартири. Одного разу, вночі, у стані сну, вона вивела сина із собою на дах будинку. Можливо, шукаючи повітря, можливо, керована якимось глибшим, незрозумілішим імпульсом. І обидва впали звідти, знайдені вранці мертвими на бруківці двору. За переказами, тіло жінки лежало обличчям догори, з широко розплющеними очима, дивлячись у небо, а тіло хлопчика зовсім поруч, обличчям униз, ніби він, навіть падаючи, намагався востаннє захистити матір своїм власним тілом. Відтоді, за словами старої сусідки, кожен, хто оселявся в цій квартирі, поступово переймав на себе ту саму хворобу, ніби стіни самі, просякнуті трагедією тієї давньої ночі, передавали новим мешканцям частину прокляття загиблої жінки, змушуючи їхні тіла блукати вночі так само, як колись блукало її власне, шукаючи те саме вікно, той самий дах, той самий фінал. Я не повірив цій розповіді повністю. Надто фольклорно, надто зручною для пояснення того, що могло мати цілком раціональне пояснення. Наприклад, якийсь токсичний матеріал у старих стінах, що впливав на нервову систему мешканців. Чи навіть якесь особливе, невідоме мені інфразвукове коливання, яке впливало на глибокий сон, викликаючи парасомнію. Але тієї ж ночі, лягаючи спати, я вперше по-справжньому боявся заснути, прислухаючись до кожного скрипу старої підлоги, аж доки виснаження врешті не перемогло страх. Прокинувся я о 3-й ночі не в ліжку, а стоячи на підвіконні власної спальні, тримаючись однією рукою за раму відчиненого вікна, а другою простягнутою вперед, у порожнечу нічного повітря, за кілька сантиметрів від того, щоб втратити рівновагу і полетіти вниз з 4-го поверху. Холодний нічний вітер бив мені в обличчя, а внизу, у дворі,
Вуличний ліхтар освітлював ту саму бруківку, про яку розповідала Пелагея Іванівна. І на частку секунди мені здалося, що там унизу стоїть постать. Жіноча. Нерухомо. Дивиться просто вгору, просто на мене. Чекаючи. Я застиг, боячись поворухнутись. Розуміючи, що будь-який різкий рух міг стати останнім, і пошепки тремтячим голосом почав кликати на допомогу, сподіваючись розбудити сусідів через тонкі старі стіни. Мене почули за кілька хвилин, які здалися мені вічністю. Сусід знизу, той самий, що скаржився на кроки, прибіг і обережно, крок за кроком, допоміг мені спуститися назад у кімнату, тримаючи мене за плечі так міцно, ніби боявся, що я знову спробую вирватися назустріч вікну. Коли я вже сидів на підлозі, тремтячи всім тілом, притиснувши коліна до грудей, сусід, тримаючи мене за плече, тихо спитав, чи бачив я щось у дворі, поки стояв на підвіконні. Я не одразу наважився відповісти правду, а коли зрештою сказав про постать унизу, він зблід так, що я побачив це навіть у тьмяному нічному світлі кімнати, і зізнався, що бачив те саме кілька років тому, коли допомагав попередньому орендарю в подібній ситуації. Тільки тоді постать, за його словами, стояла не в дворі, а просто в кімнаті, за спиною наляканого чоловіка, і зникла миттєво. Щойно він увімкнув світло. Я не спав до самого ранку тієї ночі. Сидячи на кухні з увімкненим світлом, тримаючи в руках чашку холодного вже чаю, до якого жодного разу не доторкнувся. Аж доки перші промені сонця не почали пробуватися крізь фіранку, принесячи з собою те особливе, тимчасове відчуття безпеки, яке дає денне світло після найважчих ночей. Я виїхав з тієї квартири наступного ж ранку, залишивши господареві половину невикористаної орендної плати, аби тільки якнайшвидше забрати речі і ніколи туди не повертатися. Пакуючи останні коробки, я востаннє озирнувся на кухню, туди, де кілька днів тому прокинувся з ножем біля власного зап'ястка, і побачив на стіні, просто над тим місцем, де я тоді стояв, тонку, геть помітну тріщину в штукатурці, якої, я був певен, там не було ще тиждень тому. Тріщину, що формою нагадувала контур людської фігури, витягнутої з піднятими вгору руками. Через кілька місяців, уже оселившись в іншому районі міста, у новій і значно затишній квартирі, де я нарешті почав спати спокійно, без жодних дивних епізодів, я випадково побачив те саме оголошення про здачу тієї квартири в оренду. Знову підозріла низька ціна, знову той самий опис, у гарному стані, готово до заселення. Розміщення, судячи з дати профілю, від імені нового орендаря чи, можливо, знову самого господаря Вакуленка. Я написав повідомлення анонімно, попереджаючи потенційного орендаря про те, що дізнався, детально описавши все, що пережив і почув від сусідів, і отримав у відповідь коротке, роздратоване повідомлення, у якому мене звинуватили в спробі відлякати клієнтів конкурентної агенції нерухомості. А сам господар, коли я, набравшись сміливості, зателефонував йому напряму, відповів холодно, що квартира як квартира, звичайні старі будинки завжди трохи рипляті і мають свою атмосферу, і що він не має жодного наміру знижувати ціну через забобони колишніх орендарів. Я більше не намагався попереджувати нікого офіційно, розуміючи, що моя правда звучить для сторонньої людини як марення знервованого параноїка. Але я почав потайки для власного спокою стежити за оголошенням тієї квартири, зберігаючи скріншоти кожної нової публікації, помічаючи, як часто вона змінює орендарів, щоразу за кілька місяців, щоразу з тим самим коротким, стандартним описом. Ніби господар давно перестав навіть намагатися пояснити собі, чому так відбувається, просто прийнявши це як звичайну, хоч і незручну особливість власної нерухомості, з якою простіше змиритися і заробляти так далі, ніж боротися. Минулого тижня, проходячи випадково повз той самий будинок дорогою на нову роботу,
Я підняв погляд на вікна 4-го поверху і побачив, як за шибкою у пізніх сутінках стоїть силует людини, нерухомий, з обличчям притиснутим до скла, дивлячись кудись вниз, на бруківку двору, тим самим порожнім, невидаючим поглядом, який я, здається, впізнав би будь-де, бо сам носив його на власному обличчі протягом усього того місяця, коли жив у тій квартирі сам. Я зупинився на кілька секунд, дивлячись угору, борючись із бажанням піднятися, постукати в двері, попередити нового мешканця особливо, попри весь ризик виглядати божевільним у чужих очах. Але поки я стояв там, силует у вікні раптом повільно, механічно повернув голову. Не в бік вулиці, не в бік мене, а вниз, під прямим кутом, дивлячись просто на ту саму точку бруківки, де за переказами тіла загиблих матері і сина знайшли того давнього ранку. Я пішов геть, не наважуючись підняти голову ще раз, з тим самим важким холодним відчуттям у грудях, яке супроводжувало мене кожну ніч у тій квартирі, і яке, я тепер знаю точно, ніколи повністю не зникає навіть після того, як фізично залишаєш те місце. Воно просто чекає, тихо, терпляче, доки не знайде наступного, хто оселився там, готовий передати естафету тієї давньої, незакінченої ночі комусь новому.